Ранок суботи. Одна з найжвавіших харківських вулиць – проспект Гагаріна. На годиннику 11 ранку. Відеореєстратор фіксує жахливі кадри. Трагедія сталася на цьому острівці безпеки. Удар був такої сили, що перетворив на брухт дорожній знак. На жаль, у постраждалої вижити шансів не було. Під колесами Кія опинилася 50-річна жінка. Вона загинула миттєво. За годину на місце трагедії приїхали її родичі – чоловік, дві доньки, сестра-близнючка та племінник. Чоловік згадує, як востаннє бачив свою дружину. На роботу збиралася, нічого ж не передвіщалося. З отличним настроєнням все це саме, просто я як вихідний, а вона ж на роботу пішла. Ну і от такий кінець, по-моєму, вже все. Загибла завжди переходила дорогу за правилами, згадує її сестра-близнючка Наталя. Завжди вона тут переходила, і ми к ним, вони тут рядом живуть, і в гості переходили, ми завжди тільки на пішохідному переході. Ви бачите, який тут перекресток, тільки на пішохідному переході. Кія рухалася проспектом Гагаріна в бік центру. Мазда виїжджала з вулиці Південно-Проєктної. За попередніми даними правоохоронців, ДТП спровокував водій Кія, бо їхав на заборонений сигнал світлофора. Їхні здогадки підтверджують і родичі загиблої. Відео з реєстратора, що Кія йшла вже на красний, ну, пыталась проскочить, скажімо так. І, звісно, її ударили в бок, і вона боком от снесла стовп, тетю нашу, і все, виновник на Кія. Ну, як я бачу, і як показують реєстратор. З водієм Кія намагався поспілкуватися і чоловік загиблої. Там закрився в машині, як говориться, не вилазив відчайно. Хотів у нього хоч поінтересуватися. Ну, там глухо закрився і... Плюс його ж менти обложили, спасати, не дай Бог чого, як воно обычно у нас буває. Обох водіїв наразі затримано. Їм повідомлено про підозру і загрожує до 8 років за ґратами. Світлана Яченіна, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».